Це Олег Галамай. Чоловік почав безкоштовно роздавати пляшки для виготовлення коктейлю «Молотова». Прийшов хлопець, який спитав, що треба 20 пляшок купити. Я кажу, на що? Він каже, навіщо? Він каже, на коктейлі. Я кажу, ну то на безплатно бери ящичок. Мені почали дзвонити люди, ще приїхали вчора дві компанії, по ящичку віддав я їм. Сьогодні зранку були люди, дві машини, я думаю, ящиків 16-18 ми віддали. Як вони сказали, це все має йти сьогодні вже для укріплення всіх блокпостів на в'їзді в місто Тернопіль. Для коктейлю тернополяни беруть півлітрові пляшки без дозаторів, розповідає Олег Галамай. Один із тих, хто приїхав забрати ящик з пляшками – 46-річний Роман Недошитко. Чоловік розповідає, бере їх для понад 50 тернополян, яких не взяли в тероборону через відсутність військового досвіду. Роман каже, робитимуть коктейль вперше. Дивлячись на вулиці міст Харкова, Києва, де там їздять бронетехніка і різна техніка, навіть ті самі гради, просто люди їдуть поруч. Я думаю, що ми зможемо палити їхню техніку за допомогою коктейлів Молотова. Ми не маємо досвіду ще такого. Ми в інтернеті знайшли інструкції, як це правильно робити, які інгредієнти треба, в яких пропорціях. Ми будемо тримати в себе, щоб в саму критичну хвилину, щоб ми знали, що в нас є, що нам треба звідти піти його взяти і бути готовим до будь-якого розвитку подій. Це рецепт коктейлю «Молотова», який на своїй фейсбук-сторінці опублікувало Міністерство внутрішніх справ України. Наскільки зараз ефективний такий самооборонний вибуховий пристрій, розповів член громадської організації «Правий сектор» Василь Лабайчук. Звичайно, якщо це БТР, то один коктейль для нього абсолютно нічого. На Майдані спалили БТР «Беркуту», який був тоді. То це були десятки коктейлів. А якщо це звичайна якась вантажна машина, наприклад, з тентованим брезентом, то, звісно, брезент може загорітися і від одної пляшки бензини. Тому часто в таких речах одна пляшка може вирішити. Мирослава Західна, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.